14 вересня Міністерство фінансів України презентувало проєкт головного кошторису України на наступний рік. В цей же день Кабміном був схвалений проєкт закону про державний бюджет на 2021 рік. Тож, про основні показники доходів та витрат держбюджету в умовах пандемії. Головний маркер бюджету – курс долара. Всі показники бюджету формуються на основі його цифри. 29 гривень 10 копійок – саме така позначка курсу долара закладена в бюджеті на 2021 рік. Прогнозовано доходи бюджету складатимуть понад 1 трильйон гривень, а дефіцит бюджету складатиме близько 270 мільярдів гривень. При цьому Кабмін очікує інфляцію більше 7%. Ріст ВВП при цьому сягне позначки 4,6%. Середньомісячна зарплата, на думку чиновників, в наступному році становитиме 13 600 гривень. З 1 січня 2021 року мінімальна зарплата становитиме 6 тисяч гривень, а з липня – 6,5. Деякі фахівці вважають, що підвищення мінімальної зарплати може стати причиною фактичного підвищення податків. Отримали критикою окремі статті витрат, закладені в бюджеті на наступний рік. Зокрема, в майбутньому році витрати на утримання президента і його офісу складатимуть понад 1 мільярд гривень. В цьому році цифра була понад 900 мільйонів гривень. Збільшились витрати на силові структури. ДБР отримало більше майже на мільярд, СБУ – більш ніж на 2,5 мільярди, МВС – на 3 мільярди 700 тисяч гривень. Пункти, які зазнали скорочень фінансування – енергетика та оборона. Більш ніж на 2,5 мільярди гривень міністри вирішили зекономити на оплаті комунально-житлових послуг для пільгових категорій громадян. Наступні два місяці проєкт розглядатиме Верховна Рада. Перше засідання заплановано вже на завтра. Олена Мухіна, Максим Пономарьов. Цей день.